І є запитання від наших глядачів, тож адресую їх вам. Скажіть, будь ласка, запитує Ілона Ваницька. Повернення Сходу ментально – це реально, чи це вже ми маємо забути? Коли мені задають ці питання, я завжди кажу, привожу приклад. В Німеччині була така, теж зроблена Росією, фейкова республіка ГДР. Ми тут 6 років ще не разом, а там один народ, Німеччина, були 43 роки, більше, ніж 43 роки, були порознь. І немає ніяких проблем, вони з'єдналися. Тому що ці свободи, які в нас є, їх немає в Росії, на окупованих територіях, в цих фейкових республіках, їх немає. Оце велика цінність. Коли повернемо ми ці території і повернемо ці цінності свободи пересування, свободи слова, свободи підприємництва, інші свободи демократичні, оце буде головним. А там хтось... якісь там погляди, це не цінності. Є ще запитання від Ірини Попик. Пан Володимир – один з тих, хто показав, що східняки не мовчали. Але це, на превеликий жаль, один із тисячі. Чому східняки проковтнули російський мір? Знаєте, мені колись хтось з журналістів львівських сказав, що да, от ви якісь там на східні такі. Я завжди казав, що дайте мені там 5 КАМАЗів з автоматами, там 5 ящиків з доларами, чоловік 200 спецназовців, я приїду во Львов і вам через неділю здесь зроблю Львовську Народну Республіку. Ви вийдете на вулицю і поспілкуйтеся з народом. Я знайду завжди недовольних, який-то криміналітет, які мене підтримують за гроші, за підтримку російських спецназівців. Я знаю, я бачив, як це робиться. Це коли немає міліції, коли людей вбивають, і не вбивають не один день, а місяць, два, три. Всі починають мовчати, сидіти вдома на дивані і не виходити. І так це все робиться. Тому нема різниці, це схід чи захід, це страх, це військова сила. І цей сценарій можна зробити завжди. Ви знаєте, що ми не перші. Була Молдова, була Грузія в двох регіонах, Азербайджан, Таджикистан. Ми п'яті. Так що... Везде якісь не такі люди, тільки в Львові якісь вони чарівні. Ні, тут вопрос не в Східі і Західі. Тут питання у той моделі тероризму, яку використовує Росія. Як ви вважаєте, за яких обставин ми можемо вигнати російські солдат, сепаратистські угрупування, називайте як хочете, просто агресора з української землі? Що має статися? Те, що сталося в 1989 році. В 1970 році, коли Радянський Союз ввів війська в Афганістан і окупував, нам розказали, що це була революція якась там. А на самом ділі спецназ Радянського Союзу війшов на територію Афганістана, знищив законно обраного президента, його окруження. І після цього мир ввів економічні санкції, вони тримали 10 років, і через 10 років Радянський Союз обанкротив, збанкрутував. Оце єдине, коли Росія збанкрутує, у неї не буде коштів, щоб фінансувати свої війська на оцих окупованих територіях, вони в'їдуть, коли залишать цю територію, це все так і закінчиться.